Mulțumim dorim de răusat în bătă sortivă. Țeric pe șepliu. Тут рецки яблука, трошки вродили. От. Зараз я їх обірву, а то вони осипляться, вже гниють. От такі рецки яблука. У мене 5 прищеп посаду. Ну, на вкус на любителя, але з них дуже ціниться сушка. Дуже дорога сушка. Там вітамінів багато. Компот дуже смачний. Так. Ну, це такі рецькі яблука. Ось такі маленькі. Ось такі яблука. Ну, приємно такого кислого вкусу. Хто любить яблука з кислинкою. Ну, хотів зняти. Тут у мене два черенка сорту пізньолітнього осіннього путівка. От тут, от. І ось тут. От, 3 роки назад прищеплював, з 10 яблук родило. Вже осипалося. І тут практично не кроплю, там ще трошки. Так, вони впадають, гниють. От одне яблуко залишилося. Таке яблуко, путівка. Ну це як Антоновка, кислувате, квасить дуже такі яблука. Вони йдуть на салати. Ось така Антоновка. Кришать кислуваті сорти. Чималі яблука родять. От. Ну, грам 300 таке яблуко. Путівка. Там черенок, де я брав біля школи, це яблуко дитинства. 20 років ми бігали. Ці яблука збирали. І 3 роки назад якраз успів черенок узяти. Взимку взяв, у квітні вже те дерево спиляли. А зараз цей сорт знайти важко. Пристойний сорт. Є багато кращі сорти, але це такий сорт з дитинства. От прищепив тут, у мене таких багато сортів, яких вже дерев немає. А сорти в мене залишилися. Там міринет курський, тут багато ялок.